9 ранку. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Вітаю. Убивство Аміни Окуєвої організувала Росія, так заявив секретар Ради нацбезпеки та оборони Олександр Турчинов. За його словами, Російська Федерація, продовжуючи агресію на сході України, влаштувала терор у глибокому тилу. Нагадаю, чеченку Аміну Окуєву вбили напередодні, близько 9-ї вечора. Поблизу Києва невідомі обстріляли автомобіль, у якому вона їхала з чоловіком Адамом Осмаєвим. Чоловік отримав кульове поранення в ногу. Влітку на пару вже скоювали замах. Подробиці далі. Убивство сталося неподалік залізничного переїзду під Гливахою, де мешкало подружжя. Вони саме поверталися додому. Їхню машину обстріляли. Аміна Окуєва загинула одразу. До місця злочину ближче, ніж на кількасот метрів, правоохоронці нікого не підпустили. Можу підтвердити, що декілька годин тому на цьому місці вчинено вбивство. Один громадянин загинув, один лежить в лікарні. Його життю небезпеки немає. Щодо того, хто обстріляв авто Осмаєвої, правоохоронці небагатослівні. Які версії наразі розглядаються? Їх декілька, на жаль, я зараз повідомити вам не можу. А як це сталося? Розкажіть, будь ласка. Давайте теж це трошки пізніше. Місцеві жителі кажуть, як усе сталося, не бачили. Чули вистріли, все. Воно ж у кущах десь там стріляли, правильно? Ніхто нічого не бачив. Аміна Окуєва народилася в Одесі, пізніше мешкала у Москві та Грозному. В Україну повернулася під час Другої чеченської війни. Закінчила Одеський медуніверситет за фахом хірургія. Зі своїм чоловіком Адамом, який в Україні переховувався від переслідувань кадировців, активно обстоювала ідею визволення Ічкерії від російської окупації. Осмаєва навіть звинуватили у підготовці замаху на Путіна. І з початком Революції Гідності Окуєва вийшла на Майдан. Там вона долучилася до афганської сотні самооборони як лікарка. Після початку АТО рушила добровольцем на фронт, а цього літа склала іспит на звання лейтенанта ВДВ. Біля лікарні, куди доправили Осмаєва, чергують правоохоронці. Ані рідних, ані друзів до нього не пускають. Товариші Адама й Аміни розповідають, замах був передбачуваним. Після першого покушення вони говорили про те, що покушення повториться, заказ відкритий, і вони все одно будуть жити в стані повышенной опасности все время. И вариантов, что повторное покушение не будет, они не рассматривали в принципе. На текущий момент непонятно, что дальше, так как Адам жив, и это говорит о том, что наверняка покушение на него все равно будет повторяться. Це був не перший замах на Осмаєва та Окуєву. 1 червня під час нібито інтерв'ю на Подолі у Києві їх намагався застрелити агент російських спецслужб. Тоді Аміна, яка мала при собі зброю, поранила кілера і врятувала пораненого чоловіка. Після нападу парі надали держохорону, проте зовсім нещодавно її зняли, бо подружжя від неї відмовилося. Зараз через обстріл автомобіля Окуєвої та Осмаєва у Київській та сусідніх областях оголошено план «Сирена». Сергій Ружицький, Анастасія Старовойт, Євген Камінський. Новини, телеканал «Інтер». І до подій на Сході. Інтенсивність ворожих обстрілів там дещо зменшилася. До 10 за минулу добу. У бою під Старогнатівкою на Маріупольському напрямку поранено одного українського бійця. Окупанти відкрили вогонь близько 9-ї вечора. У селищі Водяне били по житлових кварталах. У штабі також повідомили про нову партію важкого озброєння, яку доправив на Донбас черговий російський конвой. Почастішили нічні вилазки ворожих штурмових груп. Про тактику російських найманців останніх днів розповість Ірина Баглай. Вона зараз на північно-західних околицях Донецька. Построїли новий ДОТ прямо напротив нас. І питаються нас немножко відсюди видавити з цих позицій. Зі стрілецької зброї з цієї вогневої точки бойовики обстрілювали українські позиції армійців і напередодні, посеред дня. Спочатку мілка стрілкотня, потім більш-більш тяжко включається, і під кінець вже беха, міномети починають нас позиції наші обрабатувати. Розсіюють, звісно, по позиціям. Віднедавна бойовики не лише змінили час обстрілів. Ніч на день, а й калібри. Противник став вестися поагресивніше. Гораздо чаще заводит тяжелую технику типа БМП. Часто ведет огонь из минометов, атапки и тому подобное. 82-е мины редко прилетают 120-е. Дуже часто зараз в день, там, з 2, 3 годин, 12 годин, ну, вже хаотичний порядок має. У них були навчання 14 вересня. Звідтоді вже вони почали так і в день кошмарити, так нормально для них це. Чи обмежень ніяких немає, щось таке. Противник не змінився. Командир каже, за тактикою ведення вогню на околицях Донецька і у захопленому селі неподалік Пісків стоять ті ж самі так звані російські відпускники. Стріляють достатньо
кучно, точно и с нормальным темпом огня. Есть определенный профессионализм в действиях регулярщиков. Там всегда работают по тактике, перенятой с советской армии России. Это типа темп огня техники тяжелой, минимум стрелкового, максимум крупного калибра и техники. Напередодні вогнем у відповідь нашим захисникам вдалось погасити атаку ворога. На західних околицях Донецька – тиша. По обидва боки лінії фронту ведуться інженерні роботи. Українські військові відновлюють свої зрішечені укріплення, а бойовики риють траншеї екскаваторами вглиб до Донецька. Сам город роїть хороший такий соединительный куб, предположительно, по нему может проехать даже танк, ширина там капитальная. И работают они постоянно. Але найбільше дістається від ворога українським оборонцям на Авдіївській промзоні. Туди бойовики цілять із важкої артилерії. Вони виїжджають з нашої сторони, ми їх, звісно, не бачимо, тільки слышим. Ну, з нашого направлення. І лупашуть туди так хорошо, отчетливо, с аушками, блин, так капитально, по полчаса, по часу. Ірина Багла, Андрій Костюк, Євген Малярчук. Новини, телеканал «Інтер» із Донецької області. 94 населених пункти в Україні лишилися без електрики через негоду. Найбільше у Київській області, зачепив буревій Житомирську, Сумську, Хмельницьку області та Прикарпаття. Вітер, зливи, а місцями і снігопади ще напередодні встигли наробити біди на заході країни. Детальніше в наступному матеріалі. В Івано-Франківській області постраждав 8-річний хлопчик. Це сталося у селі Текуче. На дитину прямо на подвір'ї упало дерево. Зараз хлопчик у лікарні. У нього численні переломи і травматичний шок. Батьки змогли розпиляти той стовбур, бо він був надзвичайно важкий, непідйомний, і витягнути з нього дитину. Доправили в центральну районну лікарню. Стан дитини був важкий, такий, що вимагав лікування, був в спеціалізованій дитячій лікарні. Хлопчик зараз вже стабільний по всіх показниках. Ураган залишив без світла 14 містечок та сіл області. У гірських районах випав сніг, подекуди товщина його покриву сягає 10 сантиметрів. На перевалах працюють грейдери, чистять дороги і у Львівській області. На трасі Київ-Чоп шляхові служби посипають асфальт піщано-соляною сумішю. Поліція просить водіїв дотримуватися безпечної дистанції і не перевищувати швидкість. У самому Львові вітер сягав 35 кілометрів за годину. Сильні пориви валили дерева, деякі падали на припарковані автомобілі. Закликаємо водіїв бути уважними, оскільки повітряна погода збережеться, і не ставте автомобілі під деревами, під рекламними щитами, оскільки пориви вітру можуть зірвати як гілки, вони можуть пошкодити ваш транспортний засіб. У Чернівцях ураган завирував напередодні ввечері. Сильний вітер ламав гілля і навіть валив дерева. Одне з них впало на таксі на вулиці Садовій. Водія травмувало. Лікарі оглянули його і вже відпустили додому. Скарги були на головний біль в місцях забої, біль в грудному відділі хребта. Був ясний свідомості. При огляді патології з боку нервової системи черепних нервів не виявлено. Зараз у Чернівцях без електрики залишаються кілька районів. В основному приватний сектор. Обламані гілки пошкодили світлофори. Вітер позривав покрівлі з кількох будинків. Маса таких дрібних пошкоджень, дуже багато обломано гілля по місту, сміття розкидано, відповідно, зараз комунальники прибирають. Проблема така теж серйозна – це з освітленням. Через ураганний вітер у місцевому аеропорту не зміг приземлитися літак «Київ-Чернівці». Пасажири змушені були повертатися до столиці. За інформацією синоптиків, найближчими днями погода не поліпшиться. Катерина Сривкова, Ольга Паламарюк, Галина Якушко, Зиновій Автанас, новини телеканал «Інтер». До трьох зросла кількість жертв урагану в Німеччині. Стихія вже вгамувалася, хоча накоїла чимало лиха на сході країни. Паралізували рух транспорту, роботу залізниці на основних напрямках уже відновили. Повалені дерева і потрощені будинки і рятувальники розбирають досі. Негода вирувала і на іншому континенті. В австралійському Мельбурні зненацька посипав град. Очевидці кажуть, жодних попереджень від синоптиків не було. Стояв сонячний день, коли раптом уперіщив дощ із градом. Температура впала за кілька хвилин з 26 до 6 градусів. А згодом, на додачу до всього, місто ніби узяли в облогу блискавки. Одна з них ледь не поцілила в літак.
У Польщі загинув українець під час ремонту базиліки Пресвятої Діви Марії у Гданську. Усе сталося ще 29 жовтня, але сповістили про це лише згодом. Зараз відомо, що 41-річного громадянина України та ще одного працівника терміново викликали на роботу у вихідний. Українець став на арештування на висоті 35 метрів і раптом упав на нижчий ярус. Від травм він помер на місці. Клітинна терапія проти інфаркту. Українські вчені отримали приголомшливий результат застосування стовбурових клітин у кардіохірургії. Пацієнти з невиліковною хворобою серця, якому лікарі не могли порадити нічого, крім трансплантації, ризикнув узяти участь в експерименті. Такої операції у світі ще не робили. Про успіх українських хірургів – Ольга Клюєва. Самочувствие просто фантастическое. Как я называю хирургам – бомба. Просто чудо какое-то. Важко повірити, що нещодавно цей веселий енергійний чоловік пережив клінічну смерть і дістав вирок від лікарів, що його серце вичерпало свій ресурс. Клінічна смерть в минулому році була внезапна. І пропонували мені зробити експеримент. І для пользы зробила експеримент. Як космонавт перший. На той час група вчених Інституту Амосова завершила досліди застосування клітинної терапії на тваринах, отримала переконливі результати та дозвіл провести операцію на людині. Але на таку швидкість відновлення серця після операції хірурги навіть не розраховували. Чесно кажучи, не сподівалися. Такого ефекту відразу ми не сподівалися, що ми одержимо. Тим більше прийшов то зовсім небагато часу, і ефект дуже хороший. Ця методика заслуговує на своє існування, що вона буде запроваджена з часом в багатьох клініках. Вона саме допоможе врятувати життя тим людям, які на сьогодні, на сьогоднішній день практично неоперабельні. Результат перевершив очікування. Уже за тиждень після операції безнадійний пацієнт став на ноги і збирається повертатися на роботу. Оживити вмираюче серце допомогли стовбурові клітини, які під час операції шунтування ввели просто в серцевий м'яз. Эти стволовые клетки были получены с плаценты. Это криоконсервированный препарат. Препарат был разморожен, отмыт и введен внутрисердечно пациенту с этой патологией. Они снимают воспалительные процессы, они улучшают питание, они улучшают циркуляцию, да, питание и поступление кислорода в поврежденный участок. Попри те, що результат українського ноу-хау вражаючий, експеримент ще треба перевірити на десятках пацієнтів. Ольга Клюєва, Андрій Кузнєцов, новини, телеканал «Інтер». Він відчуває хворобу на дотик і лікує в суцільній темряві. У Чернігові незрячий масажист ставить на ноги тих, хто вже й не мріяв самостійно ходити. На сеансі цілителя побувала Наталія Тягнерядно. Максим Негров не бачить від народження. Чоловік вже понад 30 років буквально ставить на ноги чернігівців. На масаж до нього шикуються черги. Хворобу Максим відчуває на дотик. Розповідає, що завдяки чутливості рук може сам діагностувати недугу. Щодня приймає по півтора десятка пацієнтів. Після інсульту мені багато у нас їх зараз стало. Травми всякі, когда парализованные люди лежат. Массаж, он, в общем, собственно говоря, как он? Можно его как, ну, классифицировать как средство такое, как заменитель движения. Хлопця з дитинства возили по лікарях, намагались відновити зір. Проте ніхто з медиків так і не зміг допомогти. Тоді Максим вирішив, що сам допомагатиме людям. Проте з вадою зору єдиною доступною медичною спеціальністю для нього була реабілітація. Ще у японців, у древніх, масажисти брали, в основному, мальчиків. Незрячих. Вот. То есть, наверное, что-то есть, действительно, что приходится больше ориентироваться на тактильные ощущения. Наталя 2 місяці не вставала з ліжка. Після інсульту їй довелось перенести операцію на головному мозку. Масаж Максима допоміг жінці знову стати на ноги. Тепер вона вже ходить та наново вчиться розмовляти. Дуже хорошо гімнастика допомагає, дуже. І масаж. Дуже. Ми дуже задоволені, що ми сюди потрапили і хочемо, щоб люди не опускали рук. Найбільше пацієнтів Максима – це хворі після інсульту. Після цієї недуги люди часто втрачають здатність рухатись. У Чернігові щороку в інвалідному візку з постінсультним станом опиняються понад 40% пацієнтів, кажуть у цій лікарні. Для хворих фізіотерапія – найперші ліки.
на одном уровне с медикаментозной терапией. Хотя иногда даже фізіотерапія може в какой-то степені замінити. Серед пацієнтів Максима є багато й бійців АТО. Масажист не лише здійснює для них фізичну реабілітацію, а й ділиться досвідом, що будь-які вади то не перешкода на шляху до повноцінного життя. Ольга Теребинська, Наталія Тягнир, Дмитро Дриганов. Новини, телеканал Інтер, Чернігів. Ракетоносій багаторазового використання Falcon 9 компанії SpaceX успішно доправила на орбіту супутник зв'язку. Він належить супутниковому оператору Південної Кореї. Апарат буде підтримувати телемовлення, інтернет-зв'язок на території країни близько 15 років. Для SpaceX це 16-й запуск за рік. Успішні повернення ракет на Землю та посадка на водні платформи значно здешевили процес спорядження супутників у космос. Однак без сюрпризів не обходиться. Цього разу після приземлення у хвості ракети сталося не значне загоряння. Робот «Вугор», який дбає про довкілля. Таку технічну новинку тестують нині у Швейцарії. Машиною, схожою на змію, керують дистанційно, і вона передає сигнал про забруднення. Про підводну місію робота Ганна Ільяних. Робот «Вугор» ззовні схожий на маленький дитячий потяг. Складається з кількох вагонів-модулів. Перед підводною місією робота ретельно перевіряють винахідники. Він не має жодного пропелера і рухається завдяки модулям, з яких складається і які під'єднані один до одного. Централізована система синхронізує їхню роботу і керує ними. Робот може працювати як у прісній воді, так і в солоній. Головне його завдання – шукати забруднення. Робот невеличкий, ви можете його запрограмувати на місію, приміром, в озері. За певний час роботи він назбирає в невеличкі контейнери зразки води з різних місць. Пізніше їх можна дослідити в лабораторії. Крім контейнерів, механічний досліджувач ще має кілька камер і температурні датчики. Він може визначати як загальну токсичність води, так і локальну. На чуттєві камери фіксують навіть реакцію різних організмів та бактерій в контакті з водою. Усе зроблено так, щоб робот автономно міг працювати на поверхні певної ділянки, а також повідомляв про всі параметри води, які нас цікавлять. Саме тому різні модулі оснащені різними датчиками, щоб можна було використовувати наш винахід залежно від ситуації. Наразі робот «Вугор» на фініші тестування і вже встиг перевірити на забруднення Женевське озеро. За свою випробувальну місію він повідомив винахідників про кілька джерел забруднення та концентрацію шкідливих речовин у воді. Вже незабаром пристрій може пристати до роботи в одному з дослідницьких інститутів. Другий прототип робота обіцяють удосконалити. Технічний нащадок має бути швидшим і розпізнавати ще більше важких металів. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. Рідкісна копія твору Марселя Пруста «У пошуках втраченого часу» піде з молотка. Наступного місяця лот планують продати на аукціоні в Парижі. Стартова ціна – 400 тисяч євро. Французький письменник почав писати роман іще 1908-го, а закінчив за 14 років. Унікальність копії, яку виставили на аукціон, у тому, що вона містить декілька листів автора до газети з проханням надрукувати твір, бодай частинами. Письменник навіть пропонував за це гроші. Тоді Прусту відмовляли майже всі видавництва, до яких він звертався. Цукерки або смерть. Президент Дональд Трамп і його дружина Меланія роздали ласощі з нагоди Геловіну. Солодкі подарунки від першого подружжя США одержали малюки з Вашингтона, діти військових і бойскаути. Усі вони вбралися в страхітливі наряди. Президентові особливо сподобався хлопець у костюмі скелета та кашкеті з передвиборчим гаслом Трампа. Причепурили до свята і президентську резиденцію. Оплели її павутинням, постелили помаранчевий килим замість червоного та прикрасили вхід гарбузами. Поки що це все. Більше новин у випуску о півдні. А я чекатиму на вас уже завтра зранку. До зустрічі.